Окей, Аліно. Звідки ти говориш? А розкажи, що можна побачити в Карпатах цієї осені. Легесенько. Наша закарпатська подорож починається з Воловця. Ну, а потім Пилипець, водоспад Шипіт, Боржавський хребет та мандрівка на озеро Синевир. Ми обрали Закарпатську область, бо туди легко доїхати. А ще більшість курортів пропонують одне і те ж саме, а на Боржаві є фактично всі види розваг. Я покупаюся в водоспаді Шипіт, пробіжуся горами, горітиму у гарячому чані, вип'ю місцевих наливок та дізнаюся головне – як відпочити в Карпатах і скільки це коштує. Але що це за спойлер? Краще дивіться випуск. Фух, друзі, нарешті ми приїхали в Карпати і будемо досліджувати тут життя, розваги і відпочинок. Отже, список справ. Нам треба дізнатися, яке тут є житло, що скільки коштує і що пропонують місцеві гуцульчики. Друге, нормально поїсти карпатської кухні. Третє, розважитись тут і дізнатися про всі види відпочинку в Карпатах. Ну і четверте, почилити, тому що раз ми вже сюди приїхали, треба відпочити хоча б трішечки. Ви готові? Ми готові. Погнали. Так, в мене фінгал. І що тепер? Якщо вам цікаво дізнатися, звідки він в мене, то напишіть в коментах: «Алінко, мила, звідки у тебе фінгал?» І я вам розкажу. Отже, що по житлу. Можна жити за 1500 гривень за номер в гранд-готелі з фірмовим милом і білими халатами. Тут всі соромляться, не хочуть світитися на камеру. І я майже добу просила дозвіл, щоб зняти цей номер. Тому, будь ласка, дивіться уважно. Дорогий стандарт, він у нас двохмісний, коштує зараз 1500 гривень. Вартість номеру у нас входить сніданок для двох осіб. Я, тренажерний зал, камера схову, вай-фай та дитячі кімнати. Можна жити за 200 гривень в бабусі вдома в кімнатці. Хочемо знати, скільки кімната коштує. 200 гривень. Це з людини чи за кімнату? Так, з людини. А можна такий середній відпочинок. Більшість садиб пропонують саме таку ціну – 700-800 гривень без сніданку. Що це за номер і скільки він коштує? Двохмісний номер. Коштує він 700 гривень за добу. Це з двох людей? Так. Ну що, душ є, туалет є, світло є. Супер. А як справи з карпатською їжею, запитаєте ви? А я вам скажу, що вона, як завжди, прекрасна. Банош з бринзою, шкварками, або... Одна з візиток Карпат – це домашнє вино. Зараз ми пробуємо ожину. Ваше здоров'я. Здорово. Наостанок пробуємо сунечне. Ви теж пробуєте сунечне? Громадське телебачення. Є, Шипіт, форева! Або купа інших різних карпатських смаколиків, які пропонують мало не на кожному кроці. Голодними ви точно не залишитесь, але не сподівайтеся, що вдасться пообідати за 50 гривень. Це можливо тільки, якщо ви купите харчі в магазині «Плай». До речі, є два продуктових магазини, тобто в разі чого можна купити якусь сосиску з хлібом. Отже, я замовила. О, хліб принесли. Бограш в хлібному глечику – 70 гривень. Кремзлики з сметаною, тобто деруни – 60 гривень. І банош з бринзою – 60 гривень. 190 гривень, і ми наїмося від пуза. Смачного. Але, горобчики, навіть якщо ви поселилися в готелі і їсте прекрасну їжу в ресторанах, це не означає, що ви не можете сходити в одноденний похід по хребту. Подивитись на водоспад Шипіт – це замало. Я думаю, в ньому варто скупатися. Цим я і збираюсь зайнятися. Ну що, друзі, погнали! Покупатися, звісно, класно, але передягнутись після того важко. Це Маргоша. Маргоша – це зірка Шипіта. Маргоша – панк. Маргоша? Дякую.
Отже, 140 гривень і квиток вверх-вниз у мене на руках. Я розумію ваші відчуття, 140 гривень – це дорого, ще й останній спуск, можливо, тільки о 18:00. Ну, але що зробиш, якщо впадло ходити, треба платити. Так, де тут пхати? Є. Коли приїжджаєш в гори, то найголовніше, що треба відвідати, це, власне, гори. Саме тому ми піднімаємось туди і покажемо вам всі ці прекрасні карпатські красоти. Можна йти пішки, можна їхати на підйомнику. Ми обираємо підйомник, бо в нас мало часу. 140 гривень туди і назад. Вітаємо вас під вершинку, 1120 метрів маєте вже тут. Можемо заїхати на 1400. 91 метр. Скільки коштує? 150 хіба на вершині. Там що? На гем? А це гем. На гембу скільки? На гембу 200 гривень вверх, там гуляєте 20 гривень і обратно. А якщо далі великий верх? Великий верх 350 гривень з людини, якщо мінімальний підйом, туди 1200 гривень, якщо у вас менше 4 осіб. То є куди поїхати? А гори трохи псуються від тих колес ваших? Ні, ні. Одразу, коли сходите з підйомника, по ліву сторону є прекрасна атмосферна чайовня, де можна випити суперкласні чайочки, кави, масалу, що завгодно. Чайовня Сурія – це санскрит, означає сонце. Рекомендуємо, звісно, іван-чай. Ми його самі збираємо, самі ферментуємо, самі його сушимо, заготовляємо, упаковка теж повністю наша. Тобто це наш продукт, ми ним пишаємось і всім рекомендуємо. Потім 40 хвилин пішки, трохи захекуєтесь, трохи пітнієте, і ви на вершині гори Гемба. Підйом на Гембу не важкий. Господи, ще далеко. Ну, відносно. Дорога займає майже годину і літр води. Хай попробують не пролайкати. З мінусів – позашляховики та камази, які піднімають пилюку і лінивих туристів. На вершині! Ми на вершині Гемби! 1491 метр! На вершині Гемби літають параплани, фоткаються молодята та бігають собаки. Але варто відійти на 300 метрів вбік, як ви опиняєтесь наодинці з природою. Гемба – це одна з гір Боржавського хребта, але не єдина. Ви можете пройтись на сусідні гори, наприклад, Джит-Магура чи Великий Верх. І це похід на декілька годин, якщо підніматися на підйомнику. Після такого насиченого дня так хочеться зігрітись та розслабитись. І що робити в такій ситуації? Любі друзі, прошу пройти до справжнього карпатського чану. Чан наповнюють холодною водою, яка гріється 3 години. Під ним розпалюють багаття, а каміння на дні цієї каструляки нагрівається і зберігає тепло. Температура води 35-40 градусів, вартість 650 гривень за годину. Боже, все для контенту! Я варений рак! Максимальний чіл. Самісінького ранку ми вирушаємо далі. Карпати зручні тим, що все неподалік. Найближче від Шипоту – озеро Синевир. Туди і їдемо. Отже, друзі, ми виїхали з Пилипця і перша наша зупинка – Синевирський перевал, 920 метрів. Наступна зупинка – реабілітаційний центр для ведмедів. На даний час у нас 32 ведмеді. Ми та й дітей
молочком кормили, вони ж нас із малку підростали, спостерігали, як вони ростуть. Ну, вони їх відпустили в велику територію, вони одразу собі знайшли друзів, бачите, оце Вінні, Міша, самі молоденькі ведмеді, вони разом гуляють. Є в нас ветеринар, який постійно за ними дивиться, огляд проводиться кожен день. Кормимо їх рибою, овочами, фруктами, різні зернові, хліб. Наступна зупинка – екопарк вовків. Контактний екопарк забирає тварин, які постраждали від жахливих умов існування. 10 вовків, верблюди, лами, олені та інші тварини, які бігають біля людей і дають себе годувати. Парк існує за рахунок відвідувачів, тому не пошкодуйте 50 гривень за вхід. Пішли зі мною додому. І остання зупинка. Ой, ні, чекайте, час пообідати. Смерківка, грушівка, медовуха, а на кінець хреновуха і на другий день хреново. Ну що, друзі, нормально обогреча зараз трохи з'їмо. Дуже смачно, дуже ситно. Оце атракція. І остання точка нашого маршруту – озеро Синевир. Це найглибше і найбільше озеро в Карпатах українських. Його максимальна глибина – 24 метри. І розташовується воно на висоті майже 1000 метрів над рівнем моря. І ви, мабуть, подумали, от би плюскнутися в нього. Але я вам скажу, що купатися тут заборонено. І ловити цю прекрасну форель 3 видів також. Ловити форель тут заборонено, але пускати жабки ніхто не забороняв. Є варіант взяти собі плід. Це коштує 200 гривень за цілий, а якщо вас шестеро, то по 30 гривень скинулись і плаваєте собі навколо Синевирчика. Місцеві і екскурсоводи можуть навалювати вам різні легенди походження цього озера. Але я мушу сказати вам правду. Воно утворилося близько 10-12 тисяч років тому, внаслідок того, що під час землетрусу гірські води перекрилися. Так виникло це озеро. Незважаючи на те, що ви знаєте правду про походження цього озера, воно не перестає бути красивим і мальовничим. І фотки тут виходять дуже класні. Ось і закінчилась наша мандрівка до Карпат. Повторити її сценарій ви можете на будь-які вихідні. Такий триденний відпочинок на двох обійдеться приблизно у 3 тисячі гривень. 1600 на проживання, по 140 підйомних, 650 за чан. А якщо є бажання поїхати на Синевир, то це коштує 300 гривень з одного. Ну і нарешту вино, грибна юшка, іван-чай та сувенірчик. Хоча нагадаю, що є бюджетний варіант. З житлом за 200, пішим походом по хребту та їжею з магазину. Пилипець ідеально підходить для тих, хто хоче в гори, але часу обмаль. Легко доїхати, багато розваг і найголовніше – незабутній осінній пейзаж. Рекомендую знайти час на спокій та відпочинок. А що може бути краще, ніж наші рідні Карпати?